В автомобілі два місця для закріплення візків та чотири сидіння для батьків. Візок піднімається за допомогою підйомника. Першим спробував зайняти місце в автомобілі 15-річний Гліб Кип'ятков. Все, заезжает. У нас присутствуют два крючка, которые крепятся впереди и сзади. Мы цепляем за коляску переднюю и заднюю часть. Потом подтягиваем, фиксируем ее к полу, чтобы она не двигалась. Да, потом фиксирую ремни безопасности, как на обычной машине. Тут можно с колясками. А тут такие коляски, что на моих ногах неудобно. Маленькие. Твоїм візком зручно тут? Да. Хлопець займається у центрі з 2005 року. Відвідую його щодня. Ходить до логопеда, психолога, реабілітолога та інших спеціалістів. На візку з дитинства. Раніше їздив до центру машиною, не пристосованою для потреб сина, говорить мати Гліба Дар'я Кип'яткова. Так само маленькою машиною, яка тут була, ну, приходилося виходити з під'їзду на інвалідному візку, там пересаджувати дитину у ту машину, яка була, і потім доїхав сюди, виходити з машини, брати ще одну коляску запасну, і після того тільки можна було заїжджати в этот лів. Якщо ламалася та машина, то приходилося їздити своїм ходом, чи тролейбусом, чи автобусом, який низькопольний. Ну, дуже тяжко було. Вважаю, що коли буде ця машина вже працювати, то буде набагато легше. Допомагатиме дітям піднятися до автомобіля Сергій Іщенко. Чоловік працює водієм 20 років. Каже, має добрі відносини з усіма родинами, які перевозить. Забирати вона буде кожен день з 8 і до 9, і забирати з центру з 13 до 14. Це діти, які не рухаються, ті, що їздять у візках. Я буду сам їздити, сам буду допомагати, сам буду обслуговувати інвалідів, допомагати їм. Щодня центр реабілітації відвідують близько 200 дітей. Для нас це нова справа. Такого ще автомобіля не було, але ми будемо його використовувати так, як це потрібно, максимально правильно, грамотно, в інтересах дітей. Ну, це все буде трішки пізніше, треба його ще отримати, скласти графіки, що теж дуже непросто. І вже стосовно цих графіків, вже формувати оцих діток, і щоб вони приїжджали на реабілітацію. Вартість одного такого автомобіля складає 1 200 000 гривень. Придбали «Пежо» за державні гроші. Фонд – це безпосередні виконавці програм для отримання спеціального транспорту. І за рахунок тих штрафних санкцій, які збирають відділення фонду за невиконання підприємствами 4% нормативу створення робочих місць, і є придбання зазначених автомобілів. Для установ це все безкоштовно. Єдине, що їм потрібно, щоб було передбачено в кошторисі видатки на заробітну плату водіїв, на амортизацію, на придбання гручо-смазочних матеріалів. А це Hyundai, на якому перевозили дітей раніше. Йому 25 років. Автомобіль не облаштований під потреби людей з інвалідністю. Батьки самостійно заносили дітей до машини. Новий автомобіль у центрі почнуть використовувати після того, як будуть підписані усі необхідні документи. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.